До кінця тижня на Хмельниччині тепло набиратиме обертів. Синоптики прогнозують справжнє бабине літо. У п'ятницю, 11 жовтня, вранці, ймовірно, прийде дрібний дощ. Вдень очікується мінлива хмарність, але ввечері небо стане чистим та ясним. Температура повітря вночі опуститься до 5-7 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра покаже плюс 13, плюс 15 градусів. У суботу стане тепліше. Похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів цього дня не прогнозують. Вночі обіцяють 6-8 градусів тепла, вдень буде 16-18 градусів з позначкою плюс. У неділю хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 7, плюс 9. Вдень очікується плюс 19, плюс 21 вище нуля.